День і ніч. Саме за таким графіком працюють медики швидкої. Вони отримують виклик з диспетчерської і їдуть рятувати життя. Зазвичай одна команда екстренки складається з лікаря, фельдшера та водія. У чому особливість роботи? Скільки життів рятують на день та на що хворіють? Це таємниці, які медики нам розкрили під час спільного чергування. Про це прямо зараз. Здравствуйте. А мені, будь ласка, паспорт дайте. Хворий. Бабусі. А я маю астму. Температуру коли почали? Вчора. Позавчора. Ти скільки повинен бути в неї? Ну, десь 140. 140. Вона гіпотензії не приймає? От до тиску приймає лік? Приймає, кожен день приймає. Добре. Один раз. А тут я буду тримати. Ось це палиця. Підходьте ближченько. Давайте ножку. Оп! І до мене. Ідіть, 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 не бійте. А який це кисень? Який там балон? Кисень 2? Перший. Так. Літр 15, да, і максимальний хай так іде. Хорошо. Так. Закриваємо. Зараз доктор рішає, яке відділення, говорить, наприклад, там 5-та реанімація, куди, і ми підвозимо, і вже там непосредственно чоловіка оставляємо. Больного, потому что все-таки на кислороде, чтобы не отключать, потому что сатурация падает без кислорода. То есть надо постоянное кислородное насыщение. Сейчас во всех больницах после нашего ковида, то мы, слава богу, все больницы у нас подключены под кислородную систему все. Мы заступаем в 8-ю ранку, и в 8-ю ранку мы закінчуємо свою зміну. Викликів. Ну, зараз побільшало викликів. Було день міста у нас, то викликів стало більше. А які причини були переважно? Травми, побиття, переважно таке. Ми не спимо, ми в режимі ожидання. Ну, що, поїхали до терапії нової. До п'ятої? Ну, нової, тої крутої. Їдемо туди. А там рентген її заберуть? Добре. Хвору забрали з діагнозом пневмонія, негоспітальна пневмонія. Бабушка хворіє на бронхіальну астму. Тут приступ ще ускладнився тим, що в неї бронхіальна астма, тому ми її доправляємо до лікарні в стаціонар. Що, їдемо, Миколаївич? Так, так. До цього я працював водієм таксі. А як ви вирішили так перекваліфікуватися і піти в швидку? Отже, тут інша специфіка. Ну, я вже якось трошки володію знанням міста, володію добре. Вже якби за цього я не хвилювався. Ну і друге, тут стабільність. Складність тут взагалі одна, що при викликах треба бути дуже уважним. Незалежно від того, що в тебе спецавтомобіль, проблискові маячки, сирена, уважність на першому ступені, тому що у нас багато водіїв вважають, що швидку як не потрібно другий раз і пропустити. А це від цього залежить життя. Ну і в тому числі у нас виїжджають, крім водія, і фельдшер, і доктор, і потрібно, щоб всі вернулися на станцію
дай Бог, живі і здорові. І за цього ми дуже, дуже стараємося бути уважними. Поскоріше, бо в нас ліміт на визовах по времені, щоб ми доїхали. А скільки є? Скільки цей ліміт? Ну, 10 хвилин. Це по місту? По місту 10 хвилин. У нас всі автівки нові. Да, цю автівку ми отримали восени, в вересні. Я точно не пам'ятаю, якого числа. І ще буквально рік цієї автівки. За рік 34 тисячі без 200 кілометрів ми проїхали. Тут іде дві кнопочки, включається світло бокове, світло заднє і регулювання салону, світло виключається. По панелі у нас стандартно, як і в всіх автомобілях, крім усього, система СГУ. Тут у нас включається мігалочки, включається СГУшка. І переключення режимів сирени і переключення режимів світомузики нашої, яка зверху. Це наші кімнати, де ми відпочиваємо. Тут є ліжка, ми можемо прилягти. Ми без права сну, тому ми просто відпочиваємо, очікуємо на наступний виклик. Оборудували свої кімнати, чим могли, щоб ми могли попити гарячого чаю, як це буває взимку холодно. То ми можемо тут нагріти гарячий чай попити, шкаф переодягнутися. Робочий одяг у нас висить у шкафу. І ми приходимо на зміну, змінюємо свій одяг, вішаємо в шкаф, а робочий одяг одягаємо. Ось бабушку побачили, да? Вірусна пневмонія, гострий дистес синдром. Це остра дихальна, киснево залежна. Да? Побачили маршрут пацієнта, да? Куди госпіталізується, які обстеження робляться, мінімальні, да? Тобто, щоб визначити, які діагнози ставляться, да? Які втручання. Перше питання, перше вона вирішить на даний момент, це гіпоксія, киснево залежна, вона одразу швидко кисень давати. Побачили, які мінімальні обстеження на догоспітальному, як первинний огляд проводиться хворого. Як госпіталізуються і тому подібне. Красивнівський район, город Красивнівський. Переулок, 17, квартира 2. Зараз я маску візьму знову. Галя, я можу маску забрати? Да? Добре. На жаль, зараз не обов'язково це люди похилого віку. Зараз захворювання вони помолодшали. Якщо раніше вважалося, що інфаркти, інсульти – це люди похилого віку, да, хворіли, то зараз це можуть бути люди молоді, там 30 років може трапитися інфаркт, може інсульт трапитися. Тобто захворювання помолодшали, так скажемо. Було дуже страшне ДТП на Куцівці. Чули, може, тоді, коли маршрутний автобус там зіткнувся з легковим, і там дуже було багато постраждалих. Це була якраз моя зміна, наше чергування. І тому старший лікар зміни прийняв рішення направити туди майже всі бригади, тому що людей було там майже 16 травмованих, і травми дуже такі важкі. В мене я приїхала, я не знаю, яка я вже по кількості приїхала, не перша, це точно. Тому там було двоє хворих, які треба було срочно госпіталізувати. На жаль, машини більше не було, десь вона під'їжджала. Я прийняла таке рішення забрати двоїх хворих. Забрала дівчину молоду, там підозра була зламаний таз. Дівчина молода, вона їхала в Кривий Ріг, мабуть. То я її забрала, і чоловіка я забрала, у нього була відірвана п'ятка, переломані обі руки було, там велика кровова втрата була, тому я мусила його покласти на матрас і в машину забрати його вже, на жаль, на пол,
бо в нас, на жаль, тільки одна кушетка в машині, а сидячих, хворих, на жаль, там нікого не було. Я колись перевозила, ну, в зв'язку з воєнним станом, військовослужбовців сюди до нас у місто з Дніпропетровська, то я забрала 8 чоловік. Ну, в одній машині, да, там навіть ще й менше трохи була машина, ну там був один дуже ну, військовий поранений, який знаходився на каталці, а всі остальні сиділи, хлопці, ну, вони готові були сидіти друг у друга на колінах, якби тільки їх забрали сюди поближче в город. Коли ти допомагаєш людині і бачиш, що ти приїжджаєш, а вона вже не дихає, да? І в неї вже ну, нема ні серцебиття, ні дихання. І коли ти, як кажуть, запускаєш її дефібрилятором, ви ж бачите, у нас тут апаратура є, і дефібрилятор, і кисень є у нас, і медикаментозно, і людина починає дихати, починає з тобою розмовляти, то, звичайно, що... Ну, ти в душі аплодуєш собі, що от нарешті вдалося допомогти. Виклик. Робота. 18 років. Це за те, що ми казали, що вони, бачите, є різні категорії, незалежно від того, що це тільки там люди похилого віку. Робота стає екстреним викликом в той момент, коли, наприклад, це починається робота не, ну як, неукротима. Тобто обезвоження наступає, чоловік втрачає влагу зі своєї жидкості, і це теж може призвести до летального ісходу. На жаль, якщо не надати вчасне лікування. Зараз машини у нас однаково всі обладнані, тому в кожній машині зараз є цей дефібрилятор. Він як стаціонарний, так і переносний. Тобто ми його можемо знімати і брати з собою на виклик, на вулицю, ну, де нам тільки треба. Далі у нас є дозатор. Це туди вставляється шприц. І він дозує, підключається, виставляються параметри. Якщо, наприклад, ми десь робимо якесь перевезення, там, ну, там, і до Києва, і до Дніпропетровська, ми підключаємо, і воно дозатор виставлений, воно капає там стільки, скільки ми ну, залишили там капель в хвилину чи в минуту, там, як ми це саме. Потім у нас є монітор пацієнта. Ну, ви вже бачили, да, на першому виклики, там ізміряється сатурація, частота дихання, там ще є, підключаються манжетки, можна вимірювання тиску. Тобто ми також використовуємо його, коли їдемо десь недалеке розстояння, одягаємо на пацієнта всі монітори і дивимося сугубо на монітор пацієнта. Це ШВЛ. Це для того, якщо людина, наприклад, перевозять з реанімації, людина самостійно не дихає, вона підключена до апарату там в реанімації, то ми можемо його переподключаємо на свій апарат і також веземо його під кислородом на апараті. Приймаємо роди, перерізаємо пуповину, все робимо, заматуємо дитинку, кладемо на маму, забираємо маму і веземо в лікарню. А буває, що не доїхали і в путі у нас почалися роди, то також зупиняємо машину і також приймаємо роди і веземо вже потім в лікарню. А який етаж? П'ятий. Це вважалося, общежитие вважається. Да, він тут не був. Це вже люди, наверное, сами. Сами поставили, да. Може, да, може вже ОСББ. Яка? Давай, мабуть, я позвоню, короче. Ні, 511. Ось, ну. 511. А нам на 514. 12, 13, може ось 12. А нам на 14. Може, оце 14? 9 щось. Давай, мабуть, позвоню. 514. Добре, добре.
Тут у нас таке. Працюємо цілодобово. І день, і ніч. Бувають виклики, бувають складні виклики, буває реанімація. Проводимо і реанімуємо хворих, і госпіталізуємо до лікарень. Ну, важко працювати. В будь-який час може поступити екстрений виклик, і у нас 2 хвилини на виїзд на виклик. Як виклик поступив, диспетчер його прийняв, і 2 хвилини ми повинні виїхати за межі підстанції. Люди телефонують, що вмирає. Тобто ми приїжджаємо, бачимо, що людина вже померла і буває давно померла. Були випадки, коли зранку телефонують, а приїжджаємо, бачимо, що людина померла ще ввечері. Бувають і такі випадки. Ну, приходять родичі, бачать, що непритомний, викликають, ми приїжджаємо і, на жаль, вже констатуємо, що це вже давно було. З нами повод виклику. Помирає. Включи фару. 7. 7? Оцей, мабуть, номер треба набрати. Ну, обично, якщо викликають, то... Алло. К вам? К нам. Ну, ви вже приїхали зафіксувати. Хронічний хворий. О 20:30 стало погано. Він хворів на бронхіальну астму, став задихатися. Його ліки не допомогли. І зі слів персоналу, хвилин 20 вони його знайшли без пульсу. Ми приїхали, констатували смерть, викликали поліцію. І персонал буде вже чекати поліцію. Емоції все одно у кожної людини вони є. Неможливо, це вже, якщо немає емоцій, то це вже черства людина становиться. Да? Все одно ну, до більш дорослого населення, мабуть, більш спокійніше відноситься. Тобто, а якщо дитячі виклики, то ну, дуже важко. Ну, іноді прямо ну, дуже важко. І емоціонально потім не можеш встановитися, приїжджаєш на станцію і таке враження, що ну, ти, кажуть в народі, як вижити лімон. Ну, ти не можеш нічого з собою зробити, оці емоції, ну, коли дитина помирає, не дай Бог, або щось там таке. Ну. Але коли ти допомагаєш, то емоції, кажеться, що в тебе виросли якісь крила, і ти літаєш по станції, що ось, да, ти допоміг. Ну, це вже не вважаючи, чи це дитина, чи це дорослих. Емоції все одно присутні.